Перейдемо до Російської Федерації. Там сталася стрілянина в Казанській школі. Щонайменше 11 загиблих. 12 дітей госпіталізували. За даними місцевих медіа, один з нападників, 19-річний, до речі, він колишній випускник цього закладу, вдерся всередину, застрелив спершу охоронця, згодом прибиральницю, ще семеро учнів. Налякані діти почали вистрибувати з вікон. Згодом в приміщенні прогримів вибух. Нападників начебто було двоє. За повідомленням місцевих ЗМІ, одного затримали, а іншого ліквідували. Ну і попри те, що жахіття сталося в Росії, подію активно обговорюють в Україні. Тож про безпеку у наших школах ми зараз поговоримо докладно з Романом Бондаренком. Це юрист громадської організації «Батьки СОС». Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от за вашу інформацію, наскільки українські школи безпечні чи застраховані наші діти от від подібного жахіття, що хтось просто увійшов в школу і почав стріляти? Я думаю, що жодна українська школа не застрахована від такого жахіття, тому що це взагалі терористичні акції. Наскільки це відбулося, я бачу, що були вбиті там і охоронець, і прибиральниця, тобто якщо людина зі зброєю вдирається в школу, то навряд чи її може зупинити щось, крім такої ж зброї. Ну, а наскільки легко, наприклад, сторонній людині потрапити в школу у нас в Україні? Все ж таки, чи захищені наші учні хоча б на рівні там охоронців на вході до школи? Потрапити до школи, на жаль, може стороння особа. Наприклад, це фотографи, які займаються фотографуванням там до випускних альбомів, різні продавці там зошитів, додаткової літератури, і тобто такі, скажімо, бізнесмени. От і під прикриттям такого бізнесмена може будь-хто проникнути в заклад освіти. Тобто, якщо є там домовленість, скажімо так, з директором школи. На жаль, у нас доволі часто батьків не пускають до школи. Взагалі-то батьки, як учасники освітнього процесу, повинні відвідувати заклад освіти і безпосередньо переконатися, в тому числі, чи є у школі безпечне освітнє середовище, в тому числі і на вхід до школи, чи забезпечено доступ, так, не доступ третіх осіб, скажімо так. Ну от, з вашої точки зору, і в соцмережах, в групі «Батьки СОС» у Фейсбуку дуже багато різноманітних дописів. Можливо, ви якось виокремлювали ті, які стосуються саме безпеки в школах. З вашої точки зору, чи варто ставити рамки, наприклад, на вході до школи, там якісь картки дітям видавати, щоб просто стороння особа, будь-яка, не могла просто так пройти? Я скажу якби таку важливу думку, що дітей в школі ніхто не охороняє. Охороняють люди, які сидять на вході, охороняють майно, приміщення школи. Дітей не охороняють, тому що це фізично неможливо. Охорона майна і охорона фізичної особи – це абсолютно різні, скажімо так, охоронні завдання. От. Що стосується, чи варто встановлювати турнікети, вони нічим не відрізняються, скажімо так, з точки зору безпеки від вхідних дверей. Турнікети більше для того, щоб контролювати відвідування учнями закладу освіти, де чітко видно, чи відвідував учень за місяць, там, за певний період школу чи ні. Тобто турнікети не зупинять сторонніх осіб від такого, скажімо так, злочинного чи протиправного проникнення в школу. Пане Романе, от хотіла ще запитати, знаю школи, в яких встановлюють відеокамери. Навіть батьки там збирають гроші для того, щоб був відеонагляд. Цей відеонагляд, ну, по-перше, як багато таких шкіл, хоча б у нас в Києві, чи є у вас подібна інформація? І чи цей відеонагляд справді допомагає якимось чином? Відеонагляд є в школах. Скільки школ, точно я не скажу. Цей відеонагляд швидше більше корисний для того, щоб врегульовувати конфлікти і там непорозуміння, які не виникають в закладі освіти. Коли, наприклад, діти говорять одне, а вчитель говорить інше, для того, щоб переконатися, хто ж таки правий, чи є там, наприклад, булінг, там жорстоке поводження, тоді можна скористатися цими записами. Я б от з точки зору безпеки, наскільки я от бачу, тобто в школі, в кожній школі має бути встановлена оця от тривожна кнопка. В ідеалі в кожній школі
має бути представник муніципальної служби охорони, яка б організовувалася безпосередньо містом. Тому що не може бути, скажімо так, поліцейський в кожній школі, але якщо буде створене там таке підприємство, наприклад, комунальне в кожному місті, муніципальна охорона, я думаю, бажаючих працювати там і ветеранів АТО, і з інших правоохоронних органів, які зараз люди, скажімо так, 45 років вже виходять на пенсію, вони могли б, скажімо так, працювати в цій муніципальній охороні і просто забезпечувати порядок. Тобто вони стежать за тим, чи будуть сторонні особи проникати в школу, чи ні. Якось так я бачу це. Ну і це, я так розумію, все ж таки має бути за кошти міста зроблено, а не так, щоб там батьки скидалися грошима і забезпечували самі охорону там і так далі. Так, безумовно. Я ж повторюся, що дітей не охороняють. Охороняється майно. І тому людина, яка працює в школі, там, чи з якою школа, управління освіти уклало договір охоронний, сплачують відповідно замовники послуг. Замовниками послуг охорони є школа або управління освіти. І, відповідно, вони сплачують за цю охорону. Дякую вам дуже. Так, це важливе уточнення. Роман Бондаренко, юрист громадської організації «Батьки СОС», був з нами на прямому зв'язку. Ну, от насправді, я трохи здивована, що, виявляється, у нас охороняють майно, але не охороняють дітей. Як це звучить? Так. Ну і часто ми бачимо, що є охоронці на вході, але може пройти хто завгодно, дійсно. І треба з цим щось робити.